Всіх вітаю у новому випуску нашого подкасту, нашого проекту. Сподіваюсь, у вас все добре. У нас вже стає трохи холодніше. Кожен день холодніше і холодніше. Я вже тепер змушений вдягати таку куртку або кофту. Вона вже стара, вона вже виношена. Не знаю, чи на відео це видно, чи ні. На вулиці вже не можна в ній ходити, але вдома можна. І саме про це я хотів поговорити, про опалення і про наші особливості. Про наші українські, скажімо так, культурні, якщо так можна сказати, особливості, відмінності між нашими звичками і звичками людей в інших країнах. Ну, зокрема, в країнах західних, у країнах Західної Європи. Думаю, вам буде це цікаво почути. Як ви знаєте, я знаю багато людей, які живуть у Західній Європі. І ми часто з ними спілкуємось на тему життя. Життя тут і життя там. І більшість речей, мабуть, схожі. Там і тут. Ми не так сильно відрізняємось, ми не такі різні. Але є певні цікаві відмінності. І от така велика відмінність – це опалення. У нас, як ви знаєте, взимку холодно. Може бути мінус 5 градусів, мінус 10. Не завжди, але буває холодно. І для цього потрібно обігрівати квартиру. Є батареї, так? Це називається опалення. Опалювати або обігрівати своє житло. І в чому різниця, так? Бо ви можете сказати, в Західній Європі люди теж опалюють квартири. Їм треба обігрівати квартири. Різниця у температурі. Нам, українцям, треба набагато вища температура. Нам треба, щоб було набагато тепліше. Ми звикли до такого комфорту взимку. І це трохи дивно, так? Трохи незвично. Яка температура вважається нормальною у вашій країні? Цікаво, що ви думаєте, що ви можете сказати. В багатьох країнах Європи 18 градусів в квартирі – це нормально. Може навіть менше, буває 17. А у нас це доволі прохолодно. У нас люди не звикли, щоб була така низька температура. Треба хоча б 20 або навіть більше. Чому це так і з чим це пов'язано? Спробуємо пояснити. Україна була частиною Радянського Союзу, належала до цієї держави великої. І там було багато природних ресурсів, газ і тому подібне. І ці ресурси не дуже сильно економили, так? Не заощаджували, не зберігали, бо їх було багато. І тому люди звикли, що опалення, навіть гаряча вода, вони не були такими дорогими. Я це добре пам'ятаю, коли я був дитиною, навіть коли я вже був молодий, коли мені було 20 років, я ще не платив за електроенергію, я не платив за воду, але я знав, що рахунки не були такими дорогими. Ми це називаємо комунальні рахунки або комуналка. Вона не була дуже дорогою. Я пам'ятаю, що ми не дуже сильно економили гарячу воду. Більшу частину свого життя я не задумувався, скільки гарячої води я витрачаю. Знову ж таки, це пояснення, бо ми не звикли економити природні ресурси. Тільки, здається, у 2014 році
якщо не помиляюсь, коли ми отримали війну, так, на Донбасі, коли у нас стався конфлікт із нашим сусідом, який став нашим ворогом, так, тоді ми почали задумуватись, здається, тоді рахунки за газ, за це все почали ставати дорогими, високими. І лише тоді ми почали економити. Але, мені здається, навіть в той момент ми не зробили достатньо, щоб заощаджувати і економити природні ресурси. Десь після 2014 року, після 2014 року, рахунки за опалення, за гарячу воду ставали високими, вищими, якщо я правильно пам'ятаю хронологію. Але все одно люди не сильно звикли зберігати ресурси. Ще одна проблема – це утеплення будинків, так? Люди живуть у таких багатоповерхових будинках, 10 поверхів або 16 поверхів, там може бути 100 квартир в одному будинку. Але не було зроблено достатньо для утеплення, так, будинків. Тобто, якщо будинок утеплений, або ізольований, може так сказати, то вам і не треба багато ресурсів, щоб обігріти цей будинок, так? Треба менше ресурсів. І це, мені здається, ця проблема не була вирішена. Можливо, навіть зараз вона недостатньо добре вирішена. Але при цьому, як я сказав, люди звикли, щоб було тепло. Отакий парадокс, тому що звичка – це сильна річ. Habit – звичка, так, англійською мовою. Habit – українською звичка. Звички дуже сильні, так? Важко їх змінити. Ось така цікава деталь. Можете написати коментарі, яка температура комфортна для вас у вашій квартирі, у вашій кімнаті, коли на вулиці холодно. Дякую за увагу, дякую за підтримку і успіхів вам у вивченні мов і у ваших справах. До зустрічі!